Вірш Лесі Українки «Вечірня година» розказує Вікторія Гаплюк, учениця 4-го Б-класу Борщівської гімназії імені Романа Андріяшика. Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць у моє вікно це. Уже засвітились у небі зорі, уже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та й погуляю, примісяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, міленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько